Thank you.
Thank you.
Timoțen, presiatei mai îngropore tu imu Duhom, ne ni posiam cioți na vike vicni. Pentru că ei tu soare, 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 pentru
Domnule, Domnule, și veșnilu. Dar mi-i poți să rogi și vă sări să vin poți să proșeni. Și să te lăsați de timpul și să te ponem în iertese. Sărta ce se spune mă ne poate, nu s-o pravă în primul nemo. Ne vechi ne rugă tatăl să mă doi să poate vedem mai din mare. Premiera de spăsime, cu voi Duhul Lui și mă părdem în așa pe zăcos în duroare cu mine ce se rătea mă nabernița. Izbavă-ne în timpul de crave, Bože, Bože, spăsime, moi, fi mirare să vă slavă, scoară, trebuie Thank you.
А не вміж для преподобних отроків, а веління Боже жаролею опаляло. Вредне було до учителя крикати, благословенісі Боже, отців наші. Ти благословенісі Боже, знаєві, упокой Господи душу совчора вату. Слава Отці, Сину і Святому Духові, і нині по всіх час і на віки. Ти розумити чи і жертву праведного мною спали, бо все твориш Христе, як тільки захочеш, тебе превозносимо поз на всі віки. Ми боремося ти всі Боги царі, упокой Господи душу совчора вату, слава всі сіни святому Духові, і мені по всіх час і на віки віки віки. Бога людям неможливо видіти, і на нього й чинати. Все чисте з'явилося людям слово воплочене, його величаючи з небесі, ми тут тебе уважаємо. Ми боремося ти всі Боги царі, упокой Господи душу совчора вату, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині по всіх час і на віки віки. Амінь. Господнеся твою сину, величати блаженню тебе Божого лицю, Христо блаженний пренепорочну, і мати Бога нашого, чесніше від керовини, і незрівняно славніше від серафіми, що розуміння Бога слава породила, сущу Бога із тебе величаємо. Яка вам вже десь розумовує від печалі, яка слава світ на землі незмінна, усе Господи, справедливий на пам'ять Бога,
Христа, тому ти, Господи, присудимо знову повернутися в землю, з якої були взяти, і випросити у поконіння. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Будьмо уважні. Сказав Господь, іудейники до нього прийшли. Істину, істину кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істину, істину кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі, почують голос Сина Божого, і почувши оживуть. Бо як отець має життя в собі, так і синові дав, щоб мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтесь цього, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинивши добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не може нічого діяти від себе самого. Я суджу, та як чую, суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Дорога родино Слуги Божого Степана, дорогі рідні, близькі, побратими, друзі, дорогі українці, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми стоїмо біля могили Слуги Божого Степана. Проводжаємо його в останню путь. Молимося і дякуємо Богові за дар його життя. Напевно, підсумовуючи його життя, можна промовити слова апостола Павла, який казав, що добрим змагом, добре змагання я завершив, біг завершив, віру зберіг. І тепер прийшов у правду нагороду, яку отримає він, але також всі ті, що у вірі очікують приходу Господа. Ми знаємо, що життя наше тут не закінчується, але що наше життя також впливає на наше вічне життя. Те, що ми тут зробили доброго, ми беремо з собою Боже Царство. Напевно, дякуючи за новопереставленого Слугу Божого Степана, не можемо перерахувати всіх його добрих діл. Але разом з нашою молитвою заносимо дяку Богові за те, що він був справді великим українцем, християнином, за те, що він був великим борцем, борцем за життя, борцем за справедливість, борцем за свободу, незалежність, за людські права і гідність. Все його життя було, напевно, позначене знаком боротьби. Але тільки той, хто правдиво бореться, може отримати нагороду. Він боровся за Україну. За таку, яку хотів він бачити. За таку Україну, якою він хотів для всіх українців, щоб вона була. Як знаємо вже перед його смертю, в одному з інтерв'ю він сказав, що ще немає того результату, над яким він працював ціле своє життя. Але віримо і знаємо, що, напевно, перейшовши до вічності, він не залишить свою боротьбу. Бо будучи там, в небі, буде просити Господа про те, щоб його Україна була такою, якою він хоче бачити. Справедливою, доброю, демократичною, відкритою для інших, де немає корупції, немає злочинів, де всі українці почуваються гідними, де люди хочуть жити, а не втікати з тої країни, та країни, яка є християнською. Бо одних з важливих діл, які він зробив за свого життя, він також боровся за церкву. За те, щоб наша католицька церква була відновлена, була дозволена, була вільною. Щоб ми могли Бога прославляти, Богові служити, Богові молитися. Напевно, сьогодні відчуваємо скорботу. Бо завжди, коли відчуваємо, особливо рідні найближчі,
переживають те, що ми щось втратили, втратили частинку себе, втратили когось, кого ми, прийшовши додому, вже більше не побачимо. Але напевно, що будемо відчувати духом, будемо відчувати тими настановами, заповідями, які він залишив. Я ще будучи малим хлопцем, коли чув по радіо Верховну Раду України і чув ім'я Степана Хмари, для мене це завжди була надія. Щось доброго буде робитися. Було мало депутатів, яких ми, діти, впізнавали на імена, впізнавали на голос. І завжди, коли чули цей голос, знали, що боротьба триває, що Україна буде стояти. Тому сьогодні ми дякуємо Богові за те, що дав йому силу, незважаючи на всі ті випробування, які він перейшов, будучи політичним в'язнем, будучи не раз переслідуваним і своїми, і чужими. Нехай Господь за це йому дасть йому вічну нагороду. Але сьогодні ми не лише можемо дякувати, бо, напевно, слів подяки буде завжди замало. Але ми також маємо вчитися. Для нас слуга Божий Степан, його біографію можна перераховувати, всі його титули, депутатства, звання Героїв України, але, напевно, це будуть робити історики. Для нас він був вчителем. Тим, хто вчився ніколи не здаватися. Тим, хто вчився завжди стояти, незважаючи на той прес чи потугу, яка тиснула. Він також, як вчитель, був не лише просто тим, хто передавав знання, але був тим, хто передавав життя, бо він тим жив. І, напевно, вчитель, який сповідує те, що він навчає, є правдивим вчителем. Тому сьогодні дякуємо за його правдивість, за те, що він нас ніколи не зрадив, нас не обманув, а провадив нас в цій боротьбі за нашу Україну. Ту, яку ми хочемо бачити зараз, ту, яку ми хочемо залишити нашим дітям і внукам. Сьогодні, навчаючи, слухаючи його заповіді, ми маємо тепер подвійно жити. Жити за нього і за себе. Для того, щоб справді ці ідеали, вони не пропали, не були закриті кришкою гробу, лишилися на сторінках книжок чи інтернету, але щоб ці його ідеали далі ми озвучували, далі ми просували, щоб це слово його жило, щоб ми, бачаючи в ньому справді великого українця, великого вчителя, велику людину, наслідували його і йшли вперед. Сьогодні ми віддаємо його безсмертну душу в руки Отця, бо саме там є її приналежність. Не конкретна адреса, за якою він жив чи був прописаний, але небесна батьківщина – це є ця остаточна адреса, до якої ми всі прямуємо. Ми сьогодні разом з нашими молитвами з цим багажем віддаємо його до Небесного Царства. Бо як знаємо, що ніхто з собою ще не забрав ні жодних маєтків, ні золота, ні грошей, але може взяти з собою тільки добрі діла і наші молитви. Сьогодні супроводжуємо його цю останню путь нашою молитвою, нашою вдячністю і нашою любов'ю. Нехай Господь прийме його безсмертну душу до Царства Небесного. А ми, які є його наслідниками, є його нащадками, духовними нащадками, українцями, берімося до роботи, берімося до того, щоб наш край, наша держава вистояла в цій боротьбі, не прогнулася під пресом ворожої сили, і щоб ми, незважаючи на всі обставини, які є, йшли далі, несли гордо це ім'я України і церкви. Бо він був не лише українцем-патріотом, але був також великим християнином. Віддаємо його безсмертну душу Богові в руки і просимо, щоб Боже милосердя було для нього великим, щоб Господь прийняв його в свої люблячі обійми і прийняв до свого царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!
благодання, віддаймо померлому, славу Божевати, Amen.
святущим на Тебе заранее. Oh,
Пане пречистої своїй матері, святиславних, сехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги свого переставленого Степана, вселяк праведних, усилення рама і до покої, до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий чоловік любе. Подай, Господи, повсякчасно нову службі Твоєму новопереставленому Степанові і сотвори йому вічною Нехай простить тобі духовне чадо, якщо ти щось учинив в нинішньому віці, добровільне чи недобровільне, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Зараз будемо виходити нашою похоронною процесією на цвинтар, але перед тим, виходячи з храму, хотів би в імені Слуги Божого Степана попрощатися найперше з його рідними, дружиною Роксоланою, його дочками Соломією, сином Романом і Тарасом, внучками Дариною, Мар'яною і Яриною, з його друзями і близькими, з його соратниками, з тими, з ким він пройшов своє життя, хто підпирав його плечі впродовж життя і кого він підпирав своєю поставою, своїм життям. Він прощається з Україною, прощається з своєю церквою, своєю парафією, прощається зі священниками, прощається зі своїми сусідами, рідними і близькими, прощається з кожним українцем, бо він жив і творив для України. Але це прощання є лише тимчасове, земне. Відходячи до Господа, маємо надію, що те, що всі ми разом колись зустрінемося в Царстві Божому. І тоді будемо радіти Божій славі, Божій мудрості і Божій любові. Хай Господь провадить нас тою останньою дорогою, а ми, віддаючи шану слузі Божому Степанові, дякаємо Богові за дар його життя. Святий Господь.
всі виходимо. Родина залишається, всі виходимо. Всі виходимо. Всі виходимо.
Благословіть мене, Господи.